Угору по турнірці після вчорашньої перемоги черкаські мавпи перескочили з 11-ї на 10-ту сходинку. Обіграти МБК Миколаїв черкасцям було непросто. Першу половину матчу команди не могли визначитися із лідерством на майданчику. Натомість у другій помаранчево-чорні продублювали сценарій своїх попередніх зустрічей ефектну командну гру. Із коротким оглядом матчу – Марія Гаврилян. Ініціативу у грі одразу перехопили господарі майданчика, заволоділи м'ячем та забили перші два очки. Але відповідь гостей отримали миттєво. Протягом першої 10 хвилинки команди йшли на рівних. Проте лідерство по завершенню періоду лишилося у миколаївців. Після перерви корабели продовжували тримати хитку перевагу. Але у середині чверті із чергової трьошкові Тіммерманіса підопічні Міхельсона врешті обігнали своїх супротивників. Період завершився із перевагою у 4 очки. Напруженим видався і третій період. На 5-й хвилині Миколаїв зрівняв рахунок. Пробити цупкий захист гостей мавпам було непросто. Проте командними зусиллями черкащани таки обіграли миколаївців, повівши у рахунку плюс 11. Останній чверть стала для господарів справою техніки. Головне для них було не розгубити перевагу і тримати під контролем хід гри. І з цим вони впоралися на відмінно. Хоч корабели і полоскотали нерви черкаським вболівальникам, коли за кілька хвилин до фінальної сирени почали скорочувати відставання. Та зрештою перемога лишилася за господарями паркету. Рахунку 84-72 трибуни аплодували стоячи. Першу половину виграв Тиммерманіс своїми трьохочковими бросками, а на второй половине, после этих двух неспортивных, умышленных, как они там называются, фолов, я думаю, что наши ребята потеряли эмоции свои и начали просто, не знаю, там, что-то там мстить, не отомстить кому-то, просто потеряли здравый смысл, начали просто бегать туда-обратно и выкладывать эти эмоции туда, куда не надо. Игроки очень хотели выиграть. Они очень хотели одержать пятую победу подряд, и поэтому в первой половине это сказывалось на взаимодействиях как в нападении, так и в защите. То есть игроки где-то сбивались на индивидуальную игру, отходили от тех установок, которые были от плана игры, который был как бы изначальный. Поэтому первая половина была очень тяжелой. Вот во второй половине уже в раздевалке мы поговорили, и третья четверть была, вы сами видели, это уже вернулась на площадку команда, и в защите, и в нападении были эмоции, была энергия, все то, что как бы нужно для того, чтобы одержать победу. Черкаські мавпи вже готуються до чергового поєдинку. Цієї п'ятниці спробують обіграти Феро ЗНТУ на домашньому паркеті. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Вікка новини.